Всі трагічні події цього року цей чоловік прийняв близько до серця в прямому і переносному значенні. Куля сепаратистів влучила в ліве плече. Але він одужав і знову збирається на фронт. Поїхав туди добровольцем, просто з Майдану. Іван за фахом розвідник, пройшов вишкіл в кращих школах спецслужб. Каже, що в іншій державі таких, як він, фахівців цінують. Проте в Україні свій потенціал кожен витрачає на власний розсуд. Іван – патріот, державу не покине. Його військовий досвід і сила зараз надзвичайно потрібні тут. Це він зрозумів ще в лютому на Майдані і лише тепер захотів поділитися важкими спогадами. Ми даємо вам можливість почути правду одного з героїв. Штурми не припинялися. Водою поливали, люди вже просто вимучені, відходили від щитів, дехто відходив просто там в туалет сходити, так? І я просто бачив на свої очі, як люди не поверталися. І прийшов такий момент, коли я реально постійно молився Богу і просив Бога, щоб він дав мені 40 автоматів. Я не знаю, звідки вони повинні були взятися, але навчений життям так, що коли молишся, то обов'язково воно появиться, тому що Бог чує. Але бачите, спецназ, який стояв напроти нас, зброя була, бо все ж таки поранили не одного з бійця, і причому там набої були різні. І вбивали вони. І я то бачив на свої очі. Я мав можливість зараз по Майдану пересуватися і бачити, як вони штурмують зброю просто з насмішкою, з улибкою на лиці, з дуже великим почуттям задоволення розстрілювали пацанів, які відбивали їхні штурми. Прийшов хлопчина, приніс тенісну ракетку, сумочка під тенісної ракетки. От. І коли він розкрив ту сумочку, там оказався автомат. Він сказав такі мужні слова. Я взяти в руки не можу, а хто може взяти? Це якраз був переломний момент, коли дійсно під стелою вже відбувалося таке, що було дуже схоже на те, що Майдану вже не вистояти. Іване, дав хтось наказ військовим відійти? Ніколи в житті. Вони дерли, як щурі. Вони кидали все, що мали в руках. Ви це бачили? О, як же ж. Шкода, що то камери не бачили. Дуже шкода, що камери того не бачили. Я створив одним автоматом з допомогою моїх друзів, які були зі мною. Зрозумілих причин я не говорю про них, тому що вони повинні за себе самі сказати, не з їхньою допомогою. Я створив ефект не одного автомата, а 20, а може 40 автоматів на Майдані. Я пішов між щитами по всій барикаді. Просив хлопців зробити мені маленьку щілинку, з якої я стріляв просто рани в ногу для того, щоб пішло елементарне сарафанне радіо. Що там той самий 7,62, тільки не той самий. Вони їх нарахували в районі 20 або 40. І тому вони так дерли, як щурі.